цю тему ми обговоримо з нашою гостею у прямому ефірі. Галина Михайлюк, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! І давайте поговоримо про покарання, яке планують в Україні запровадити за незаконне вивезення дітей до Росії. Відповідний законопроект розглянуть народні депутати, але коли документ може бути проголосований і що собою представляє цей законопроект? Народні депутати Комітету з питань правоохоронної діяльності разом зі вченими та громадськістю підготували законопроект 8326, положення якого пропонують встановити кримінальну відповідальність за насильницькі депортації українців, які тривають з 2014 року. Дане питання назріло вже давно, проте з початком повномасштабної агресії Росії проти України це явище, на жаль, стало системним та прийняло масовий характер, що і спонукало нас до підготовки такої ініціативи. Парламент може його розглянути в найближчі засідання. Даний законопроект зареєстровано 30 грудня, тобто мої колеги мають 14 днів для подання альтернативних законопроектів. Потім відбудеться розгляд на засіданні підкомітету в кінці січня. І сподіваюся, що даний законопроект буде розглянуто в пленарній залі вже у лютому. За цей час наш комітет також опрацює відгуки і пропозиції, які надійдуть від правоохоронних органів, інших установ, щоб якнайширше врахувати порядок правозастосовчої реалізації та всі інші важливі нюанси. Особливістю даного законопроекту є положення, коли буде встановлено відповідальність за насильницьке вивезення, зокрема дитини, як депортацію у період здійснення відсічі воєнному вторгненню. Наразі Кримінальний кодекс України передбачає відповідальність лише за незаконне позбавлення волі або зникнення, але в умовах війни депортація стала, на жаль, масовим злочином, чинним проявом знищення нашого генофонду України, що, звичайно, є кричущим порушенням правил ведення війни. Мені невідомо, чи піднімалось в попередньому скликанні таке питання, чому законодавчі ініціативи не були створені ще з 2014 року. Однак протягом цього року наш комітет з питань правоохоронної діяльності на своїх засіданнях розглянув більше 105 законодавчих ініціатив. З них понад 75 були опрацьовані в першому читанні, майже 30 в другому проголосовані. В другому читанні були проголосовані народними депутатами в пленарному засіданні. І наразі є чинними законодавчими актами. І от зараз вже прийшла черга до врегулювання саме цієї проблематики. То яким саме буде покарання кримінальне? Що воно собою являтиме? Покарання передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років, якщо особу насильницьки вивезено, або якщо такі дії вчинено щодо двох або більше осіб, або якщо щодо дитини, це тягне за собою відповідальність вже від 8 до 12 років. І зрозуміло, що фізично притягувати таких злочинців, серед яких більшість громадян РФ, буде вкрай складно, проте заочне засудження і подальший міжнародний розшук таких осіб призведе до розуміння потенційними злочинцями того факту, що вони назавжди будуть невиїзними, і це може стати попереджувальним заходом. За повідомленням міністра оборони Олексія Резнікова, Росія депортувала з тимчасово окупованих територій понад 13 тисяч українських дітей. Кажуть, що невідомо, де вони перебувають точно, але вдається дещо відслідковувати, і йдеться про те, що їх вже всиновлюють, їх віддають на всиновлення. От наскільки можливо протистояти цьому? З різних джерел ми маємо різні дані про депортованих дітей. Точну статистику порахувати вкрай складно, оскільки депортації дітей інколи відбуваються хаотично, без належної реєстрації окупантами, як приміром це відбувається з дитячих будинків.
Ми ведемо найтіснішу співпрацю з правоохоронними органами щодо встановлення таких фактів. Проте статистика і повернення наших українських діток стане реальністю після деокупації, повернення всіх наших територій станом на 91 рік, і тільки після цього можна порахувати всіх дітей, які вивезли до РФ. А наскільки складно буде встановити, яка родина, наприклад, всиновила? І чи вдається якось попереджувати інформаційно тих батьків, щоб вони просто не робили злочин? Ми звернулися до різних міжнародних організацій, наших партнерів за кордоном, і разом з ними ми опрацьовуємо цю проблематику. Це вкрай складно встановити, але на різних міжнародних майданчиках я особисто звертаюся і до представників ООН, і я сподіваюся, що цей механізм також буде нами доопрацьовано. Однак, дійсно, таких прецедентів у світі раніше не було, щоб країна так вчиняла, порушувала абсолютно всі міжнародні норми, правила ведення війни. Тому я сподіваюся, що спільними зусиллями разом з нашими міжнародними партнерами ми все ж таки напрацюємо механізм для здійснення і розшуку, і наших дітей, яких викрали до Російської Федерації, і успішного їх повернення додому. Дому в Україну якнайскоріше. Але все ж таки, от джерела інформації, звідки береться інформація? Говорять, що є навіть російські волонтери, які виходять на зв'язок і подають таку інформацію про дітей. Я думаю, що це питання краще адресувати представникам Міністерства внутрішніх справ. У нас, як у законодавців, немає зв'язку з такими волонтерами, але безпосередньо до робочих груп, які працюють над даною законодавчою ініціативою, входять представники як наукових кіл, так і коли законопроект вже буде розглянутий на засіданні підкомітету, також правоохоронні органи будуть залучатися, і ми запросимо представників Міністерства внутрішніх справ, і я сподіваюся, що в них буде більш така детальна інформація щодо зв'язку з росіянами, які є волонтерами і зможуть нам допомогти в вирішенні даного питання. Я вам дякую, що ви знайшли змогу доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе і до скорої зустрічі, сподіваюся. Це була Галина Михайлюк, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності.